Отже, чи вдалося реалізувати задуми великого бігового марафону у Дніпрі? Дізнаємося про це від генерального менеджера Run Ukraine Дмитра Черницького. Я вас вітаю, пане Дмитро. Доброго дня. Щойно закінчився, я можу казати, чи я можу казати, ще триває марафон? Можна сказати, що сьогодні вже закінчився напівмарафон. Взагалі, програма бігова, яка в нас йде по всій Україні, вона триває, але Інтерпайп Дніпро Халф-марафон сьогодні вже фінішував. Чи задоволені ви взагалі результатами? Звичайно, ми задоволені, тому що ми маємо певний зріст в кількості учасників. Ми навіть бачимо, що в місті вже створена така культура і відношення людей, воно теж з часом змінюється, і люди вже більш-менш якось свідоміше починають ставитись до того, що відбувається на півмарафон, що відбувається перекриття міста, і люди бачать в цьому якийсь певний якийсь позитив. Тобто перед цим була проведена певна інформаційна кампанія, про це говорили ЗМІ, і також були афіші по маршруту. І, тобто я просто зараз, наприклад, коли їхав в таксі, питаю в таксі, як ви, кажу, знали чи не знали. Він каже, так, знав, я там до обіду не працював. І тому я думаю, що це така гарна традиція, що коли відбувається така подія, люди можуть відпочивати і приходити на цю подію, або вболівати, або бути учасниками. Ну, цей марафон, це такий другий етап, перший був у Києві, я правильно розумію? Ви порівнюєте, як було у Києві, і зараз підсумувати, що було в Дніпрі. Як у нас? Наскільки це ви задоволені організацією і власне, бігом самим? Знаєте, в Дніпрі в чомусь навіть набагато простіше організовувати цю подію. Тому що я розумію, що в Дніпрі такої кількості подій, які відбуваються в місті Києві, немає. І дуже приємно було співпрацювати з національною, з патрульною поліцією, тобто по забезпеченні цієї події. Дуже було також приємно співпрацювати там з державною адміністрацією. Тобто тут якось, розумієте, якби є розпорядження, є розуміння те, що ми організовуємо, робимо, і є чітка команда, і всі питають, що потрібно, як потрібно. Ми провели ряд зустрічей з патрульною поліцією, з департаментом транспорту, змінили напрямки руху маршрутів. Тобто зробили все максимально так, щоб усунути якісь непорозуміння. І дуже комфортно співпрацювати, коли в місті комунальні структури, вони також співпрацюють з організаторами подій. Коли це не є, коли ми, знаєте, когось заставляємо, щоб вони це робили. Ось, а вони розуміють, що це потрібно, що це важливо, тому що ми маємо зробити якісну подію. Тому мені здається, що ми по 10-бальній системі відпрацювали на всі 10 балів. А ось скажіть мені, по-перше, хто ці люди, які бігли? Це люди з інших областей. І скажіть, скільки це вартувало їм для участі? Участь у Interpipe Dnipro Half Marathon могла прийняти кожна людина. Найстарший учасник у нас, здається, 74 роки, йому він біг дистанцію 5 кілометрів. Для того, щоб дати можливість людям вийти на старт і відчути атмосферу спорту, відчути атмосферу цієї події, в події були створені різні дистанції. Основною дистанцією була дистанція 21 кілометр. Були дистанції 10 кілометрів, були 5 кілометрів, 2 кілометри. І також навіть був кілометр, і були дитячі забіги 100, 500, 1000 метрів. Була командна естафета, коли можна було бігти по 5 кілометрів і передавати там теж певний етап. Тобто кожна дистанція, вона була орієнтована на якусь свою аудиторію. Наприклад, дистанції 5 кілометрів – це були дистанції, орієнтовані на студентів. Там відбувався кубок серед студентів, відбувався кубок Security Cup серед силових структур. Ось, також була індивідуальна дистанція 5 кілометрів. Дистанція 2 кілометри – це був сімейний забіг, де участь могла прийняти кожна людина – тато, мама. Цю дистанцію можна було пройти або пробігти. Також була дистанція 2 кілометри – благодійний забіг, проєкт «Переможці», який ця програма йде в нас у кожні наші події. Спільно з каналом 1+1 ми проводимо цей проєкт. Багато хто знає про цей проєкт. Мета цього проєкту – це була адресна допомога Руслану Мураєву, бійцю 93-ї бригади. Ми збираємо кошти на закупівлю протезу руки. Ще потрібно
дозбирати, я правильно розумію? Дивіться, програма ще не закінчилася, да, тому що в пробігі, в самому пробізі на 2 кілометри приймало 340 учасників, це невелика кількість. Ось за рахунок самого пробігу було зібрано трохи більше там, 50 тисяч гривень. Загальна сума, яку нам треба зібрати, близько 100 тисяч гривень. Тому ми зараз ще у нас є фандрейзери, які працюють над тим, щоб зібрати кошти. Ось також ми плануємо, скажімо так, наша мета, ми хочемо, щоб неділя після напівмарафону, щоб ми могли ще дозібрати певну суму коштів, яка нам потрібна. Нам потрібно 103 тисячі гривень і купити протез Руслану, і щоб Руслан теж він, я знаю, що він спортивний. І... Це протез для руки. Нижньої кінцівки? Так, це руки. Протез для руки. Руки. Да, а скажіть, руки. Що далі? Ось у Дніпрі ви закінчили, куди ви далі подорожуєте? В Дніпрі відбувся другий етап бігової ліги. Наступний етап бігової ліги відбуватиметься в місті Одеса. Це буде 25 червня, одеський напівмарафон. Ось там також відбуватиметься така подія, і будуть такі забіги. І в Одесі це також вдруге відбувається така подія. Тобто одеський напівмарафон був створений минулого року, як і Інтерпайп Дніпро Халф Марафон. Тобто минулого року ми почали створювати такі події не лише в місті Києві, але й по Україні. А чому ми так почали робити? Тому що в місті Києві ми вже сягли якогось певного рівня і там зрозуміли, як правильно, потрібно створювати якісну подію. І події там в місті, вони вже почали збирати кількість до 9 тисяч учасників. І ми бачимо в цьому дуже якби, колосальну тенденцію розвитку суспільства, хто залучається до цієї події. Тому ми зараз створюємо такі події в інших містах. І ми бачимо, що тут може бути досить якби, багато складових. І соціальна складова, і благодійна складова, і економічна складова для міста. Тому що сьогодні, мені здається, майже, можливо, там 45-50% це були гості міста, хто приїхав в місто, хто зупинився в готелях, люди відпочивали теж в якихось ресторанах, кафе. Тобто це все економіка. Я от казав вам поза ефіром, що я біг марафон у Празі, і в Празі, наприклад, 40% це іноземці. Участь у марафоні коштувала, наприклад, 100 євро. І собі уявіть, що от кожен іноземець, хто приїхав, він, крім того, що вони сплачують за марафон, вони ще й сплачують за готелі, за проживання. Але... Це туризм спортивний. Я правильно розумію, це останнє питання. Скажіть, путівка, так скажімо, у бігове життя. У бігове життя. Це фініш у Києві. Ні, це не фініш у Києві. Дивіться, наша програма йде, зараз буде Одеса, після Одеси буде ВЗР Київ Сіті Марафон, і вже фінал ліги відбудеться в місті Львові. Тому переможець визначається по етапу всієї бігової ліги. Минулого року переможці, які визначилися, вони цього року поїхали на Паризький марафон. Ми їм сплачували проживання, переліт і у цьому році це буде Прага. А цього року, 2018 року, це буде Прага. Тобто наш етап бігової ліги, він закінчиться у жовтні. Ми підведемо підсумки і вже визначимо переможця, які у травні 2018 року полетять до Пражського марафону. Отже, я дякую, тримаю за вас ось ці кулаки. Дякую. Побіжимо. Я нагадую, ми говорили про біговий марафон у Дніпрі із генеральним менеджером Run Ukraine Дмитром Черницьким.